В Одеській області зникла дитина. Білгородністровським відділом поліції розшукується 11-річний Григорій Триколич. Цієї суботи підліток покинув оселю ввечері, аби погуляти з друзями, і донині додому не повернувся. Зріст хлопчика 150 сантиметрів. Він має темне волосся, зачіска на бік з обох боків на скронях вибриті смуги. На вулицю він пішов у футболці синього кольору з білою смугою в сірих шортах і чорних мокасинах. Саме цей хлопець вже втікав з дому у квітні, але поліції. Тоді вдалося знайти його місце знаходження і повернути батькам.